Добрий вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. На початку випуску коротко про головні теми. Не терорист, а хуліган. Колишнього військового, який вчора півдня тримав столицю у Страхові, візьме на поруки міністр МВС. Затриманий потребує реабілітації. Закон про столицю внесли на розгляд сесії Верховної Ради. А мер Києва Віталій Кличко подав до парламенту звернення про розпуск Київради. Де в Україні розводять раків і чи вигідна це справа? У випуску історія про незвичне захоплення, яке переросло у бізнес. Київське «Динамо» відкриває новий євросезон у груповому етапі Ліги Європи. ВСТН – пряме включення з НСК «Олімпійський». Під офісом президента у ці хвилини протестують проти мінських угод за формулою Штайнмаєра. Там зібралися ветерани війни на Донбасі, військові та активісти. Імплементація мінських угод за формулою Штайнмаєра передбачає кілька пунктів. Зокрема, Україна спеціальним законом надає на 5 років політичну та економічну автономію Донбасу, проводяться місцеві вибори без роззброєння бойовиків і виведення російських військ, Україна оголошує амністію всім бойовикам, платить соціалку і відновлює зруйновану інфраструктуру за свої кошти. І лише на наступний день після виборів Росія починає передавати Україні контроль над кордоном і виводити свої війська. Такі умови. І ось проти цього протестують нині під офісом президента. Банкова нині перекрита. Бачимо вже давно Оксану Цибулю у вікні, дізнаємося подробиці. Оксано, добрий тобі вечір. Що відбувається там у ці хвилини? Чи немає сутичок і чи багато людей прийшло на акцію? Могло бути, я ж казала про те, що... Вітаю, Лілю. Отже, хочу сказати, що тут вже зібралося досить багато людей. Це близько 200, а може навіть і більше. Також додам, що перед тим, як підійти до офісу президента, з'явилася інформація про те, що адміністрація президента замінована. Поліція не пускала людей до офісу президента, але потім одразу почали пускати активістів і, власне, машин, вибухотехніків ми тут не бачили. Просили також прокоментувати поліцію, чи справді дійсна інформація, але вони коментувати нам відмовилися. Хочу сказати, що активісти прийшли до офісу президента. Тут буде відбуватися такий невеличкий перформанс, де вони мають написати 10 тез, тобто вимог до, власне, президента. Вони, тобто, хочуть його, це така попереджувальна акція, і ось їхні вимоги, вони хочуть сказати про те, що не можна проводити вибори на Донбасі, доки ця територія є окупована. Також вони виступають проти амністії бойовиків, які знищували українських військових, і також вони виступають проти особливого статусу Донбасу. Ось щойно у ці хвилини вже починається, власне, акція. Все більше і більше людей сюди приходить. І скоро почнуть виступати активісти і висувати свої вимоги. Чи є зараз в офісі президент, вони не знають, але говорили про те, що мають передати йому листа із вимогами. І також сподіваються на те, що він побачить, власне, цю таку театралізовану дошку, на якій вони залишать свої вимоги. Наразі вся інформація студія. Дякуємо тобі, Оксана Цибуля. Про акцію протесту під офісом президента активісти вимагають не здавати позиції і не погоджуватися на імплементацію мінських угод за формулою Штайнмаєра. Затриманому Олексію Бельку, який напередодні погрожував підірвати міст метро, повідомили про підозру. Його дії кваліфікували за частиною 2 статті 259 завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, підготовку вибуху, яке спричинило тяжкі наслідки, та за частиною 4 296 статті хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї. Наразі вирішується питання щодо обрання затриманому запобіжного заходу. Про це повідомили у прокуратурі міста Києва. На сторінці відомства у Фейсбук зауважують, що будь-яких вимог корисливого чи політичного змісту зловмисник не висував та вчинення своїх дій нічим не аргументував. Вибухівки на місці вчинення злочину, а також в інших місцях, де були проведені невідкладні обшуки, не знайшли. Внаслідок проведення працівниками КОРД спецоперації із затримання –
ніхто не постраждав. У чоловіка взяли усі біологічні зразки, нині чекають результатів експертизи. Про це під час брифінгу повідомив начальник головуправління Нацполіції Києва Андрій Крищенко. 42-річний Олексій Балько – колишній військовий. Він не один рік був на передовій, побратими відгукуються про нього лише схвально. Кажуть, був патріотом, до військомату прийшов з двома прапорами – українським і татарським. Чому він наважився на такий вчинок, не розуміють. Сам Олексій під час допиту розповів, що лихого наміру не мав, а такими діями хотів припинити усе, що нині відбувається у його житті. Після 4 годин спецоперації, коли техніка і штурмовики підійшли до Олексія в притул, він не чинив опору і здався сам. Відео затримання терориста сьогодні демонструють на усіх ресурсах. Керівник МВС Арсен Аваков проситиме у суду мінімального покарання для затриманого. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі. Аваков планує звернутися з проханням взяти сержанта на поруки. Обіцяє допомогти йому пройти курс реабілітації від наркотиків. У мережі оприлюднили відео допиту Олексія Белька. Єдина ціль цієї акції була, щоб закінчилося от те, що відбувається в моїй житті зараз. Я старший сержант сил спеціальних операцій, уволен по статті. 6 років я відслужив бездоганно. Я живу чесно, не нарушаю закон. Єдине, що хочу від життя – жити, сім'ю і займатися любимою роботою в службі своєї родини України. Мер Києва направив до парламенту звернення з пропозицією провести позачергові вибори Київради. Адже і сьогодні, після 4 місяців перерви роботи Київради і після останніх консультацій з керівниками фракцій, сесія знову не відбулася через відсутність кворуму. Репортаж Катерини Банько. У залі Київської міської ради зареєструвалося лише 38 депутатів. Це означає, що кворуму не відбулося. До цього Київська міська рада не засідала майже 4 місяці. А це підстава її розпустити. Частина депутатів таку ситуацію називають тихим саботажем, адже вже вдруге Київська міська рада не може зібратися на чергове засідання. Перша спроба була 12 вересня, тоді також не було кворуму. А сьогодні на засідання не прийшли депутати від фракції «Єдність», Київської команди, частина Європейської солідарності і Батьківщини. Наскільки мені відомо, чиниться системний тест на депутатів, щоб вони блокували засідання Київради, щоб створити додаткові підстави щодо розпуску міської ради. Тому якби тут питання до кожного з керівників фракції. Розглянути сьогодні мали низку важливих соціальних питань. Нам необхідно ухвалити рішення щодо соціальних виплат, зарплат транспортникам, надбавок освітянам. Також на порозі не будемо забувати опальний сезон. Сьогодні ми бачимо, що кворуму немає. І тому я звертаюсь до парламенту. Це звернення. Щодо розпуску Київради 8-го скликання і призначення дострокових виборів у Києві. Звернення Віталія Кличка до парламенту щодо розпуску міської ради цілком легітимне. Однак це не означає, що міська рада де-юре розпущена і більше не збереться на засідання, кажуть у комісії з питань регламенту Київради. Саме по собі звернення не означає, що вона є розпущеною. Це лише підстава ініціювання цього питання для розгляду у Верховній Раді. Це треба, юридичний механізм дійсно треба розуміти. Якщо витримувати юридичні механізми, звичайно, це треба бути письмове звернення до Верховної Ради з відповідним проханням. Однак невідомо, який саме юридичний механізм оберуть для розпуску Київради. Або це буде голосування саме постанови про розпуск Київради, або голосування відповідного законопроекту і частина його, яка передбачає дострокове припинення повноважень. Хоча другий варіант з точки зору юридичної менш, так скажімо, юридично вірний. Якщо ж Верховна Рада проголосує за розпуск Київради, то столицю чекають дострокові місцеві вибори, які, ймовірно, відбудуться 8 грудня. Катерина Бенько, Олександр Гончаренко, телеканал Київ. Стан заступника голови КМДА Володимира Слончака, якого побили у під'їзді власного будинку, поліпшився. Про це повідомила завідувачка неврологічного відділення Олександрівської лікарні. У пацієнта зменшилась нудота, головні болі.
але лікування триває. Нагадаю, у посадовця діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку і забій м'яких тканин голови. Рани зашили, зніматимуть шви орієнтовно за 5 днів. До роботи заступник голови КМДА може повернутися лише в жовтні. Взагалі до 3 тижнів іде реабілітація. Ну, я думаю, що це буде йти по плану, тому що таких дуже важких ушкоджень не є, немає. Але треба лікуватися і якраз ліжковий режим і спокій – це один із основних способів лікування струсу головного мозку. Він людина активна і як чоловік він хоче одразу займатися справами, але наскільки я зрозуміла, що як тільки він цим починає занадто вставати або активно ходити, то в нього він знепритомнів через це. Тому його возять на каталці, коли потрібно. Проєкт закону про столицю внесли у порядок денний 2-ї сесії. За це проголосували 237 нардепів. Питання викликало чимало суперечок та бурхливих обговорень. Ірина Лавренюк розкаже детальніше. Фотографи на поготові, журналісти в очікуванні та останні переговори депутатів перед початком засідання. Триває так званий турборежим нового парламенту. Обранців сьогодні 396, і вони готові працювати. Перше питання – проєкт закону про столицю, а саме – внесення його до порядку денного 2-ї сесії. І хочемо бачити, що в місті є не один хазяїн, як це є на сьогодні, і це не зовсім хазяїн, а є людина, яка виборча, це мер, і є людина, яка керує фінансами. Законопроект передбачає позачергові місцеві вибори. Однак це питання викликало чимало обурень з боку депутатів. Це ще одне свідчення наступу на місцеве самоврядування, яке відбувається тут і зараз. Є виключний перелік підстав, за якими можуть відбутися дострокові вибори. Я бачу, що наш президент добре вивчив, знаєте, це прислів'я «Куй железо, пока горячо». 237 – за. Закон про столицю внесено до порядку денного 2-ї сесії. Але проголосувала за нього лише партія «Слуга народу». Тому коментарі з приводу законопроекту про столицю продовжилися в кулуарах Ради. Я особисто і партія «Голос», і в принципі більшість киян підтримують те, що в Києві має бути одна людина, яка керує містом, і це законообраний мер. Тобто ми даємо людині повноваження, і це мають бути повноваження реальні. Саме кияни повинні вирішувати, коли в них будуть вибори відповідно до чинного законодавства, і не повинен хтось призначений ними керувати. Вони повинні обирати повноцінного керівника свого міста, як і мешканці будь-якої іншої територіальної одиниці в Україні. А от ті, хто підтримав внесення законопроекту до порядку денного, мають іншу думку. Позиція виборів у Києві – це не політична воля, це не якийсь тиск, це закони України. В законопроєкті щодо столиці України, міста-героя Києва, будуть прописані і місцеві ради, і створення при них виконкомів, і те, що голова ради буде обиратися зі складу місцевої районної ради, а не призначатися зверху президентом. А от коли саме депутати голосуватимуть за цей закон, поки невідомо. Доки про столицю дискутували, нардепи реформували органи прокуратури. Генпрокуратура стане офісом генерального прокурора, а от військову ліквідують. Буде створена спеціалізована прокуратура, генеральний прокурор наділений таким правом, де будуть працювати прокурори, які будуть здійснювати процесуальне керівництво за військовими розслідуваннями, військовими злочинами. Законопроект дає право генпрокурору визначити порядок атестації прокурорів. Якщо той не пройде спеціальну перевірку, аби не дасть згоду на проведення такої, його повинні будуть звільнити. А вже завтра нардепи почнуть розглядати Держбюджет 2020. Ірина Лавренюк, Едуард Таравський, телеканал «Київ». Крім того, сьогодні законотворці ухвалили заборону іноземцям володіти провайдерами загальнонаціонального цифрового мовлення. Підтримали нову процедуру призначення членів Нацради, ухвалили законопроект про реформу органів прокуратури і внесли до порядку денного закон про мову. Це столичні новини і попереду ще багато цікавого. Столиця запроваджує обмеження на в'їзд вантажівок. Коли і на яких напрямках до Києва не впускатимуть фури? Нам затори не страшні, бо ми завжди на коні. Сотні велосипедистів діставалися вранці до роботи на роверах. Це традиційний флешмоб.
16 років присвячених ракам. Історія про хобі, яке переросло у справжній бізнес. Чи вигідно в Україні вирощувати раків? Великий баскетбол повертається до столиці. Перед матчем відповіддю з австрійським Капенбергом «Київбаскет» провів відкрите тренування. Від сьогодні у години пік до столиці не пускатимуть вантажівки. Від 7 до 10 години ранку. Обмеження діє з боку Борисполя. Запровадили його задля зменшення кількості шкідливих речовин у повітрі і задля розвантаження руху. Зранку вже зупинили на трасі майже 80 фур, але водії більше як 40 вантажівок нововведення проігнорували або ж не знали про нього і проїхали у столицю у заборонений час. Велосипедом на роботу. Такий флешмоб у Києві влаштовують щороку напередодні Всесвітнього дня без авто, який відзначають 22 вересня. Організатори переконані, поїздки на велосипеді не лише підвищують рівень гормонів щастя і продуктивність, а й покращують якість життя людей у місті, бо ж зменшують затори і шкідливі викиди в повітря. Традиційну зустріч для велосипедистів провели на Майдані Незалежності. Там пригощали кавою та круасанами, розігрували призи і визначали найкращий офісний лук. До заходу цьогоріч долучились сотні киян, чимало з них користуються двоколісним чи не щодня. Ми проводимо це щороку, кілька разів на рік, для того, щоб заохотити людей використовувати велосипед як транспорт. Як би це дивно не звучало, бо в Києві дуже мало велодоріжок, один веломаршрут Троєщинський, цього дуже мало для такого великого міста. І тому цим ми створюємо запит на велоінфраструктуру в місті. Далі буде обіцяна нашим глядачам ще напередодні ракова мініферма у Київській області. Через непередбачувані події, пов'язані з загрозою теракту та спецоперацією, учора анонсований сюжет не вийшов в ефір, а він вартий того, аби побачити. Отже, де розводять раків і чи вигідна ця справа? Катерина Бенько дізналась. Село Надросівка Володарського району в Київській області. Тут облаштував своє маленьке господарство фермер Роман Ковальчук. Вже протягом 16 років чоловік вивчає та розводить раків. Розповідає, все почалося з його захоплення дайвінгом. Мій добрий знайомий запросив мене на відпочинок, де показав, як пірнати під воду і як діставати, ловити раків. Мене цей процес настільки захопив, що я вирішив зайнятися не тільки, скажімо там, ловом їхнім, але і вивченням. Ці тваринки досить цікаві у природі і в своїй поведінці. І загалом, як потім я дізнався, то рак, він не є до кінця вивченим. В Україні найчастіше зустрічається довгопалий, звичайний прісноводний рак. Саме він найбільш придатний для життя і вирощування в природних водоймах і ставках. Ми змогли провести декілька, будемо казати, експериментів і отримати своє поголів'я рачка у умовах бетонних басейнів. Експеримент був досить вдалий. Ми отримали від 92 самок більше як 4 тисячі рачків, поголів'я рачків. Потім ми їх заселили в нашу водойму і маємо своє маточне поголів'я для того, щоб отримувати далі наступні покоління раків. Господарство пана Романа багато хто називає раковою фермою. Однак, щоб створити повноцінну ракову ферму, вважає він, потрібні інвестиції в сотні тисяч гривень, а ще чимала кількість водойм. В одних водоймах дорощують мальок до товарного рака, в інших водоймах отримують сам мальок рака або раченят. Це і системи бетонних басейнів, це і міні-УЗВ, установки замкнутого водоциклу, в якому можна перетримувати рака і круглий рік. Товарний рак, за словами пана Романа, важить 50 грамів і до таких розмірів доростає за 3 роки. У самок, порівняно з самцями, менші клешні і широкий хвіст. Це самець, йому вже 6 років, це вже дорослий рак, який поміняв свій панцир, а от вага його майже 80 грамів. А в цих садках або клітках раків перетримують. При короткостроковому перетриманні це до 3 діб,
Ми його підгодовуємо краповою, чорним хлібом, вареною картоплею. Ну, рослинну їжу він споживає дуже добре. Ми можемо в такі садки, в залежності від їхнього розміру, загружати від 10 до 30 кілограмів. Вирощування раків – перспективна ніша, вважає Роман Ковальчук. Головна умова – наявність натуральної або штучної водойми і потужності з вилову та зберігання раків до місця продажу. Ми подали лист до Академії наук із пропозицією створити на нашій базі наукову площадку. Із вивчення довгопалого рака, а також кінцевим продуктом має бути технологія із вирощування у сучасних умовах на території нашої України, у сучасних природних наших і екологічних умовах, які вже створені. Вирощування раку – це мегавигідно, каже фермер. Один кілограм коштує в середньому 180 гривень. Якщо порахувати, то лише з кілограму ікряної самки, а це 20 штук, через 3 роки можна отримати 30 кілограмів товарного раку на продаж. Відповідно, вклавши 180 гривень, через 3 роки отримаєш понад 5 тисяч. Проте для пана Романа наразі більш актуальним є саме вивчення раків, про яких відомо ще мало. Катерина Бенько, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». І на цьому все. Даруйте, перші підсумки дня в СТН о 21:00. Ну а після невеличкої паузи Роман Цегай розкаже про спортивні події дня. Буде включення зі стадіону, де очікують на гру «Динамо Київ». Дочекайтеся. Завдяки спільній ініціативі компанії «Київстарт» та «Go Global» тисячі українських школярів вже третій рік поспіль мають можливість навчатись основам підприємництва. А саме як від ідеї перейти безпосередньо до реалізації та втілення. Вже 2 роки працівники компанії «Київстарт» виступають менторами проєкту та відвідують школи по всій Україні. Разом з «Київстартом» ми змогли створити таку програму по підприємництву. Тому діти фактично розуміють, що таке підприємництво, створюють свої проекти, потім їх презентують, і «Київстарт» надає своїх менторів, які їм допомагають далі розробляти ці ідеї. І діти розуміють, що вони отримують зворотній фідбек, да, зворотний зв'язок на те, що вони роблять. І паралельно, знову ж таки, долають бар'єри мовні. Ось так, з легкістю та у дружній атмосфері, учні Броварської спеціалізованої школи презентують свої бізнес-стартапи в рамках GoCamp спільного проєкту «Київстарт» та «Go Global». Теми своїх проєктів учні обирали самостійно. Ніяких обмежень, перевагу надали глобальним цілям, які, на їх думку, можуть змінити світ на краще. А саме чистота навколишнього середовища, здорове харчування, мобільні новини та здоров'я. Під ідею розробили додаток, Анна Дорошенко створила програму, що дозволяє тренуватись без тренера, але так само ефективно. Суть в тому, що замість тренера є голограма з призми, яка показує тобі вправи, яка нагадує тобі на наголошення, робить твої заняття кращими. Оцінював ідеї учнів топ-менеджер, президент компанії «Київстарт» Олександр Комаров. Від ментора діти могли почути конструктивні поради, де потрібно доопрацювати, в якому напрямку рухатись. Також Комаров розповів, що таке правильне лідерство, критичне мислення та як правильно використати діджитал для отримання нових знань і можливостей. Знання іноземної мови. Ти не конкурентоздатний, якщо ти не знаєш мову. По-друге, такі модернові скілс, які потрібні дітям для того, щоб бути конкурентоздатними у майбутньому. Це не математика, це не фізика, так? Це критичне мислення, це здатність спілкувати, це здатність робити в команді якийсь продукт, створювати, так? Це здатність спілкуватися космополітично з різними національностями. І з моєї точки зору є такий модний зараз термін, як soft skills. Да, це такі скіли, які допомагають людям жити у суспільстві, розвиватися у суспільстві. Понад 50 працівників компанії «Київстарт» стали менторами проєкту та відвідують школи по всій Україні. Ми вітання усім, хто слідкує за новинами спорту на телеканалі «Київ». І розпочнемо з топ-новини. До Києва сьогодні повертаються Єврокубки. Київське «Динамо» на НСК «Олімпійський» відкриває новий євросезон у груповому етапі Ліги Європи. Суперником підопічних Олексія Михайличенка стануть гості із Швеції – клуб «Мальме». Стартовий свисток арбітра полунає о 20-й. А в ці хвилини біля арени, де проходитиме матч, перебуває наша журналістка Євгенія Золотоверха.
Вона з нами на прямому зв'язку. Женя, привіт! Розкажи, яка атмосфера біля стадіону за годину до початку? Що цікавого вдалося побачити тобі? Вітаю, Романе. Що можу сказати? Зараз, за годину до початку матчу, нарешті атмосфера така, ось, яка нагадує по-справді футбольно. Йдуть вболівальники, кричать, чути дудки. Зараз ось тут проходять повз чоловіки і думають, чи покричати нам в камеру, чи ні, але ні, вирішили, що не треба. Але ось ми приїхали сюди десь о 6-й, і коли проходили, тут були тільки правоохоронці, були стюарди, і ось я чула такий жарт про те, що «А як ти думаєш, може сьогодні будемо тільки ми і журналісти, і все?» Тобто, насправді, на цей матч не очікується великого аншлагу. Ще станом на вчора було продано всього 18 тисяч квитків. Очікується, що загалом на матчі буде 25 тисяч. І, в принципі, причина зрозуміла – це результати команди. Шестиматчева безвиграшна серія, коли це ще було. Багато зараз антирекордів, на жаль, б'є «Динамо», але вболівальники йдуть і навіть прилітають з інших країн. Далі прошу, пряма мова. Я бачив останні 6 матчів. Не дуже добре, як би відчуття в мене. Але я вже з Ізраїля приїхав подивитися на цю гру. Ну, очікую, що нарешті виграють. Ті болельщики, які перестали ходити на «Динамо» після стольких поражень, вони більше не достойні вважатися болельщиками. Просто такая сейчас над «Динамо» нависла туча, да. Что они проигрывают. Болельщики этим, конечно же, недовольны. Но нужно собрать как-то да. Настоящую волю в кулак. Вот, и приходить на стадион, потому что если не мы покричим за ребят, то кто тогда? Конечно, победа. А гравець, ну, там есть достаточно яркие игроки. Вратарь достаточно нормальный, Бойко. «Динамо» – найкраще! Тобто, в принципі, кажуть, що треба вже перемагати, бо скільки можна не перемагати, відповідно. Так. І сьогодні ще один такий сюрприз буде для вболівальників. Виступатиме перед матчем струнний квартет «Астурія». Українці можуть їх добре пам'ятати, та й весь вся Європа, бо вони виступали перед матчем Ліги чемпіонів цьогорічним фіналом, в якому зустрічалися Ліверпуль та Тоттенхем. Наші дівчата саме виконували гімн. Ось мені вдалося з ними поспілкуватися перед матчем. Зізналися, що перед фіналом Ліги чемпіонів вони вболівали за Ліверпуль. Сьогодні, відповідно, вболіватимуть за «Динамо». Ну, сподіваємося, що це допоможе, а поки що пряма мова. После того, как мы выступили в Мадриде, действительно, это была такая точка в нашей карьере, когда футбол стал очень символичным для нас. И сегодня мы будем играть в игре, где участвует наша команда, на нашей земле, в Украине. И вы знаете, это гораздо более волнительно, чем, например, это было в Мадриде. Мы больше переживаем, потому что мы тоже болеем. И хотим, чтобы наша команда выиграла, и также будем очень динамично играть, чтобы зарядить их тоже на победу. Тож подивимося, чи допоможе заряти вболівальницькі дівчат з гурту «Астурія» сьогодні «Динамо». Більшість тих, хто сьогодні на стадіоні, всі очікують в першу чергу на перемогу з боку підопічних Михайличенка. Романе. Дякую, Женя. Нагадаю, це була Євгенія Золотоверха, яка знаходиться на НСК «Олімпійський». А я хочу ще додати, що окрім «Динамо», сьогодні також дебютує у Лізі Європи ще один український клуб. Це футбольний клуб «Олександрії», який на виїзді зіграє з німецьким «Вольфсбургом». І не футболом єдиним. Великий баскетбол повертається до столиці. Сьогодні «Київбаскет» провів відкрите тренування напередодні матчу відповіді з «Капфенбергом» у кваліфікації Ліги чемпіонів. На головній арені України під керівництвом Айнарса Багацькіса тренувалися усі ті, хто взяв участь у першому матчі в Австрії 2 дні тому. Тоді, нагадаємо, суперники зіграли в нічию 66-66. У першій грі наставник «Київбаскета» був незадоволений помилками у захисті. Над їхнім усуненням команда продовжила працювати і на відкритому тренуванні. А ще мали місце кіткові вправи. Треба добре пристрілятися до кілець в палаці спорту. Адже для проходу до наступного раунду кваліфікації «Київбаскету» потрібна тільки перемога. Матч розпочнеться о 19:00 у палаці спорту. Наш бонус проти будь-якої команди є, я би хотів сказати, ротація.
использование больше игроков, чем обычная команда, и выполняет это одновременно держать высокий темп игры. И перед сезоном мы так и делали, это получалось. Ну, во-первых, легче будет, потому что второй ответный матч дома, и у соперника нет никакого запаса. Все начинается 0-0, и эта игра будет решающая. Будет, я надеюсь, хорошее количество болельщиков, которые будут нас знать вперед, как-то поддерживать, а мы будем стараться им показать свою качественную уже и надежную игру. Двічі в одну річку не війдеш. Ця пісня точно не про Жана Беленюка. Адже лідер збірної України та за сумісництвом народний депутат двічі поспіль зумів стати найсильнішим борцем греко-римського стилю на планеті. Майже опівночі він повернувся на батьківщину, де у прохолодну погоду його зустріли теплими обіймами земляки. Із столиці Казахстану Нурсултану киянин повернувся виснаженим фізично – але психологічно щасливий депутат вже сьогодні повернувся до політичних обов'язків. Здобувши олімпійську ліцензію на ігри в Токіо, Жан тепер може сконцентруватися на лікуванні старих пошкоджень та планує, як слід підготуватися до втілення мрії спортивного життя, а саме здобуття олімпійського золота. Готуючи до цього чемпіонату світу, я теж був і задіяний у політичному житті нашої країни, і тим не менше привіз, як ви бачите, золоту медаль. Тому я думаю, що з правильним підходом зробимо все так, як має бути, і дійсно повернемося, дай Бог, повернемося з золотою медаллю з Токіо. Я про це мрію. Ось такі події подарував нам день. Болівайте за українців і будьте здорові!